Наразі наш батальйон виконує задачу по обороні міста. Наразі ми чинимо супротив регулярній армії РФ, тобто десь з тижня-півтора назад вагнера змінилися і зайшла регулярка. І зараз там точаться запеклі бої, що біля самого міста, що на околицях міста. Йдуть запеклі бої, вже регулярка пристрілюється і використовує обстріли, що з мінометів, що артилерію, що ствольну, що реактивну. І дуже сильно пристрілюються і кошмарять, що самі околиці міста, що дороги до під'їзду. Тобто вони вже використовують свої сили на максимум, їх дрони висять і не дають навіть в день голову підняти, тому що вони використовують дуже багато дронів. І це що маленькі БПЛА, що великі розвідувальні дрони, котрі ти не бачиш, але вони висять в небі. І вони бачать тебе що вдень, що вночі. І в них теж нереальна кількість цих дронів. В них нема дефіциту цього, як і нема дефіциту в артилерії, в запасах мін і в запасах самих боєприпасів. Тому ситуація зараз доволі таки тяжка. Йдуть запеклі бої, штурмові дії, що з нашої сторони, що зі сторони москалів. Але ми тримаємось, працюємо, виповнюємо свої задачі, котрі перед нами ставляться, і потихенечку стримуємо і просуваємось по всій лінії фронту. Ситуація стабільною тут зовсім ніколи не буває. Те, що йде перекид військ, так, це відчувається. Якщо можна сказати, що три найзапекліші напрямки, котрі були, вони так само і залишаються. Це Мар'їнка, це Авдіївка і це Бахмут. Але так само не можна забувати про ситуацію в Харківській області, це Креміна. Там так само точаться запеклі бої, підрозділи там так само стоять кров'ю і завдяки своїй волі. Але зараз так, воно відчувається, що людей в них стає більше і більше, вони стягуються, вони готуються до чогось. Але ми відповідаємо, ми все бачимо, що вони роблять, тому що незамітно пересуватися вони не зможуть, це нереально. Тому що, слава Богу, завдяки нашим людям і завдяки силам Збройних сил України та силам волонтерів і всього народу України в нас є можливість в очах в небі, котрі допомагають нам дуже сильно контролювати ситуацію по всій лінії фронту. І не тільки там, де ми знаходимося, а й на інших напрямках, де стоять інші підрозділи. Тому, да, вони стягують війська, да, вони до чогось готуються, чи то до оборонних дій, чи до наступальних дій, тому що, да, вони бояться. Вони бояться того, що такої самої картини, як було, як вони назвали, жест доброї волі з Херсонською та з Харківськими областями. Тому вони намагаються не припустити цього. Але як воно буде, як воно все буде відбуватися, ми будемо дивитися. Без спойлерів, як воно буде, але точно можу сказати, що це буде успішно і 100% це відбудеться. Досить глибоко ешелонована оборона з рвами, з дуже, давайте будемо відвертими, ефективно побудованими траншеями і ходами. Це, я б сказав, унікальне взагалі. Випадок в історії, коли ми наступаємо без прикриття авіації. Так, у нас є там ПЗРК і зенітно-ракетні комплекси, які все ж таки десь працюють і збивають авіацію. І ось в цих надскладних умовах ми все одно просуваємося і все одно звільняємо наші території. Я також хочу наголосити, що ми зараз використали невеличку частину тих бригад, які у нас заплановані для контрнаступу. І зараз відбувається більше таке прощупування фронту і розвідка боєм, що називається. Тому я вважаю, що ось якщо ці всі фактори зібрати докупи, то у нас
все досить добре виходить. Більш того, незважаючи на те, що вони підтягують як відповідь на нашу контрнаступну ресурси, резерви, ми все одно просуваємося. Угу. Так, зараз іде питання, ну ось я там був коли в одному з штабів, що ми на оцій ділянці посадки з 800 метрів за сьогоднішній день відбили 400. Тобто іде питання ось на метри, на сотні метрів, але ми просуваємося. Ми маємо ситуацію просування і активізації бойових дій на південному напрямку з боку українських сил оборони і одночасно активізацію активності противника на Куп'янському, на Кремінському напрямку в районі Серебрянського лісу з певною активізацією, з намаганням відбити наші просування в районі Бахмута. Противник, на диво, після досить тривалої паузи намагався атакувати наші позиції в лоб в районі Авдіївки і намагається просунутися в районі Мар'їнки, навіть не в районі Мар'їнки, тому що для нього це дуже дорого. Вони намагаються просунутися в районі населеного пункту Побєда. А це якщо в двох словах, тобто, знаєте, є така динаміка, коли не можна сказати, що всі або обороняються, або наступають. На певних ділянках фронту ми ведемо активні бойові дії, що пов'язано з наступом. На окремих ділянках фронту противник намагається просунутися, скажімо так, з невеликими, дуже невеликими успіхами, але вони все ж таки, незважаючи на втрати, продовжують створювати таку напруженість. І це абсолютно логічно, тому що усвідомлення є таке, що противник не може проводити, він не готовий до проведення активних наступальних дій на півдні, але йому потрібно відтягнути увагу, відтягнути резерви і ресурси Сил оборони України на інших напрямках, і він намагається розтягнути або відвернути увагу від півдня, намагаючись активізуватися на сході нашої країни. Ми ведемо активні дії, ми володіємо оперативною ініціативою саме на південному напрямку. Ну, власне, і на східному напрямку нічого страшного не виходить. Я дуже вибачаюся перед хлопцями за такі слова, нічого страшного, тому що я розуміє, що за цими словами стоїть просто відчайдушна боротьба і надзвичайно висока інтенсивність бойових дій, але наші хлопці тримають фронт на сході, тому що ми ведемо там оборонні бої на позиціях, які були підготовлені ще кілька років тому. Фактично зараз всі бойові дії тривають між передовою лінією оборони і основною лінією. Це така широка полоса. І мене враження, що насправді, можливо, через певний проміжок часу і немає потреби пробувати основну лінію оборони, тому що зараз противник намагається на тих ділянках, де він відчуває загрозу, перекидати резерви. Як тільки він перекидає резерви, то тут же починає працювати наша артилерія. І думаю, що ще певний проміжок часу бойові дії будуть якраз тривати в цій зоні між передовою і основною лінією оборони. Нас це цілком влаштовує, тому що немає сенсу кидатись там грудь вперед на цю лінію Суровікіна. Така техніка і тактика бойових дій, як на мене, поки що на поточному етапі цілком задовольняє українські збройні сили.